Друзі, вітаю вас у рубриці SSA Insights. За даними Всесвітньої організації Hootsuite, понад 5 мільярдів людей використовують мобільні телефони для виходу в інтернет. І кожен день проводять у смартфонах близько 4 годин. Про що говорять ці цифри? Про те, що розробка мобільних додатків відкриває нам нові можливості та перспективи для розвитку бізнесу в усіх індустріях. Тож сьогодні ми запросили Дмитра, керівника Mobile Department, на цікаву розмову. Дмитре, вітаю. Вітаю, Настя, дякую за запрошення і очікую на цікаву розмову. Я теж. Поїхали. Go. Дмитре, я знаю, що ти прийшов у SSA Group майже 10 років тому. Ну, розкажи, як взагалі починався твій шлях, да, і як ти вирос до керівника Mobile Department? Я прийшов до компанії SSA Group у 2012 році. Почав працювати як керівник проєкту з розробки мобільного продукту. Спочатку в нашій команді було всього 3 розробники. Поступово команда збільшувалася, доросла до розміру 10 інженерів. Потім почали з'являтися інші мобільні проєкти, і у 2016 році компанія прийняла рішення про відокремлення відділу мобільної розробки, і я очолив цей відділ. Тобто зараз, як я розумію, майже 20 розробників. Якщо бути точним, то 18. Угу. Ну і ще трохи про тебе. Де ти встиг попрацювати до SSA Group? Я за своєю освітою інженер-системний аналітик, закінчив Харківський політехнічний університет. Потім в мене була аспірантура. Я 2 роки навчався в аспірантурі в Австрії. У 2005 році захистив кандидатську дисертацію, здобув звання кандидата технічних наук. Після цього почав працювати безпосередньо в IT. Встиг попрацювати на різних позиціях, серед яких були і тестувальник, і розробник, і бізнес-аналітик, проджект-менеджер. Тобто багато чого встиг зробити перед тим, як почав працювати в SSA Group. Ну, в тебе досить такий потужний бекграунд. А взагалі, чому вирішив займатися мобільною розробкою? Ну, коли я почав займатися мобільною розробкою, то була досить таки нова сфера розробки. Було вже зрозуміло, що це дуже перспективна така галузь, підгалузь в IT. Було зрозуміло, що потрібні нові підходи, нові технології до відображення, до обробки даних на смартфонах, не такі, як були в веб- чи десктоп-аплікаціях. І було так інтуїтивно зрозуміло, що ця галузь буде стрімко розвиватися. Так воно і вийшло. З'явилося багато нових технологій, багато розробників, ком'юніті швидко зростало і зростає. Тому майже не було ніяких сумнівів, що ця індустрія варта того, щоб їй займатися. Ну, зараз, навіть за даними App Annie, за минулий рік користувачі мобільних телефонів завантажили майже 200 мільярдів додатків. Тобто колосальна така цифра, так? А поділися інсайдерською інформацією, над якими проєктами ви працюєте? У нас є кілька цікавих проєктів. Зокрема, проєкт «Соціальна мережа для користувачів із залежностями», який допомагає власне позбутися цих залежностей через спілкування у цьому мобільному додатку, виконання різних вправ. Є проєкт для будівельної галузі, така собі комбінація чату та трекеру тасків, трекеру завдань для будівельників, монтажників та інших працівників, що задіяні на будівництві. Є перспективний проєкт для навчання співробітників готелів, який допомагає менеджменту готелей в управлінні персоналом. Серед інших проєктів є проєкт «Мобільний додаток для мережі українських автозаправок», є проєкт для американських кав'ярень, є проєкт для дуже відомого футбольного клубу, є проєкт для компаній та корпорацій, який допомагає їх працівникам зменшити ризик захворіти на ковід або інші небезпечні інфекційні захворювання. Насправді дуже різноманітні і не схожі між собою проєкти, а мобільні ігри ви розробляєте?
От іграми ми не займаємося, ми займаємося в основному бізнес та соціальними додатками. Взагалі ми, можна сказати, ми працюємо в таких індустріях, як social networks, хоріка, construction and engineering, oil and gas, healthcare, ну та деякі інші. Супер. Так. Розкажи, взагалі, які технології ви використовуєте у проєктах? В наших проєктах ми використовуємо нативні технології. Це, в першу чергу, Swift, мова розробки Swift для iOS-додатків та мова Kotlin для Android-додатків. Крім того, ми працюємо з кросплатформеними фреймворками. Це Flutter, Xamarin та React Native. Ну, отже, ви використовуєте такі трендові технології, так? І скажи тоді, як побудований взагалі процес розробки і які ролі є в проєктах? В наших проєктах ми використовуємо гнучкі методології управління проєктами, використовуємо Scrum, в багатьох проєктах використовуємо Kanban. Щодо ролей, зазвичай на проєкті є Project Manager, звичайно, команда розробників, графічний дизайнер, тестувальники. До наших проєктів ми залучаємо спеціалістів сеньорного рівня. Угу. Скажи, будь ласка, а чи є взагалі куди зростати сеньорним спеціалістом? Так, в нашій компанії запроваджений процес щорічного оцінювання технічної компетенції співробітників. Це оцінювання складається з кількох етапів. Це код-рев'ю, це технічне рев'ю, це відгуки колег по проєкту, колег по компанії, відгуки клієнтів. Якщо відгуки позитивні, звичайно, можемо розглядати підвищення технічного рівня співробітника. Також ми надаємо співробітнику персональний план розвитку, який має на меті покращення його технічної компетенції в тих розділах, які може бути корисними для співробітника та для компанії. Розробники, які володіють відповідними технічними компетенціями, користуються авторитетом в команді, в яких є відповідні софт-скіли, таким розробникам ми можемо запропонувати позиції тім-ліда або позиції технічного ліда в компанії. Угу. А що робити, якщо спеціаліст не хоче бути керівником, а хоче залишатися розробником? Звичайно, такі випадки бувають. Якщо розробник не хоче керувати іншими розробниками, хоче просто бути розробником, ми можемо запропонувати йому опановувати суміжні технології, наприклад, iOS чи Android. Розробник може вивчити технологію кросплатформеної розробки Flutter або якусь іншу технологію та таким чином зростати. Ну, можливість для розвитку – це завжди круто. Так. І це було моє останнє питання. Я дуже дякую тобі за чудову розмову. Так, було цікаво, дякую. Друзі, зараз поруч зі мною з'явився QR-код. Скануйте його або переходьте за посиланням під відео, дивіться наші відкриті позиції та долучайтеся до сеньорної команди SSA Group. Дякую за перегляд, тицніть на дзвіночок, ставте лайки, підписуйтесь на SSA Group, щоб не прогавити найцікавіше. Зустрінемося в наступному випуску. Бувайте!